пілотів, аматорів та людей, які самі будують, конструюють і модернізують літальні апарати, об'єднав уже традиційний фестиваль любителів малої авіації «Ясла-2021» у Росмістрівці, що на Смілянщині. На огляд відвідувачів тут представили майже сотню різноманітних саморобних літаків, парапланів та гвинтокрилів. Окрім виставки і розважальної програми, охочі мали нагоду піднятися в небо на літаках. З'їхалися учасники з усієї України. За кордоном у зв'язку з пандемією коронавірусу довелося обмежитися відеопривітаннями.